Олег Ляшко, Радикальна партія. Учора вечором співробітник поліції, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, на прізвище Найда, вчинив дорожньо-транспортну пригоду, в результаті якої загинув киянин, 55-річний чоловік. Два дні тому п'яний водій у моїх рідних Прилуках на Чернігівщині убив 22-річного Богдана Дьоміна. І таких фактів, коли п'яні водії щодня убивають невинних українців, таких фактів тисячі, тисячі. Згадаймо харківську трагедію, де мажорка вбила шестеро жителів нашого славного міста Харкова. Я разом із колегою Ігорем Мосійчуком зареєстрував законопроект, який передбачає позбавлення на все життя прав, коли ловлять п'яним за кермом. А коли п'яний за кермом вчиняє ДТП, на 10 років посадка в тюрму. Я звертаюсь вкотре до голови парламенту поставити на розгляд Верховної Ради це питання з ініціативою посилення відповідальності за перебування у нетверезому стані за кермом виступило і Міністерство внутрішніх справ. Сьогодні цей законопроект навіть не був включений до порядку денного. Ми підтримуємо всі ініціативи, спрямовані на радикальне збільшення відповідальності за перебування п'яних за кермом, за дорожньо-транспортні пригоди, за вбивства, які вчиняють п'яні. Кожен п'яний, який сідає за кермо, повинен розуміти, що це буде дорога у тюрму мінімум на 10 років. Скільки ще треба вбити людей, щоб нарешті парламент розглянув закон і захистив права українців від п'яних вбивць за кермом? Я вимагаю парламенту розглянути це питання, прийняти закон, посилити відповідальність, щоб кожен п'яний, який сідає за кермо, щоб він знав, що він буде за це відповідати позбавленням волі, своїм життям. Досить мовчати. Кожен день гинуть люди через бездіяльність. Досить бездіяльності. Виступи